Я тут передовсім для того, аби передати вам дуже чітке послання, щоб Україна і український народ знали, що Європейський Союз продовжуватиме вас підтримувати. Сьогодні ми зробили чергову історичну подію. Сьогодні підписана угода EU4Health, яка дозволяє системі охорони здоров'я інтегруватись в європейський простір. Ми своєю працею, своєю відданістю показали, що ми є європейцями, що в нас цінності європейські. Це дозволяє Україні брати участь у європейських проєктах фінансування у сфері охорони здоров'я. Це ще один сигнал нашої підтримки Україні і українському народу.